Добре. Після того, як Марс поснідав, дай виделку. Ну, дай виделку мені. Добре, сам візьму. Гострі язики вам навіть показують вперше на своєму досвіді кожен рецепт, як та що відбувається. Та розповідаємо про всякі свої помилки, котрі б, хай Бог милує, не допустили, не допускали ви. Доброго, доброго вам ранку. Сьогодні для вас готую я смачно. За лайк та коментар буду вам вдячний. Доброго ранку, з вами гості язики. Я незмінний ведучий Варцаба та незмінний, як завжди, наш дегустатор Марс. Вчора в телеграм-каналі, знову ж таки, дискусія. До речі, якщо тебе немає ще в телеграм-каналі, але маєш багатько рецептів для гострих язиків, то приєднуйся до нас. І так, вчора дівчата накидали декілька багатько варіантів омлету. Так от, серед величезної кількості варіацій, рецептів яєчниці чи омлету, називайте хто як хоче, я обрав омлет-пуляр. Хоча, в принципі, його спокійно можна називати і моїм варіантом омлет-гуляй, тому що суть цього рецепту, в принципі, це й найскладніший момент, коли жовтки окремо гуляють у нас від білка. Спілкуватись сьогодні будемо мало, тому що в цьому рецепті найскладніше це відокремити білок від жовтка. Пишуть мені дівчата в тому ж телеграм-каналі, що якщо навіть краплинка, хоча б трішечки того жовтку потрапить в білкову масу, то вони погано будуть збиватись, і логічно на сковорідці вони не будуть у нас виростати. Тому я дуже буду уважно їх розбивати. У нас по рецепту йде 5 яєць. Ну, я один буду снідати, тому, хоча Марса ще треба покормити. Тому я візьму два яйця. Ось вони в мене. Боже. Квочка XL, яйця курячі, харчові, столові, відбірні. Долучайтесь до родини, і щоб ви розуміли, ви бачите, вам видно. Ми можемо потім збільшити це зображення. Навіть курячі яйця просять підписатись до них на Facebook та Instagram. Тіктока в них немає, а в мене є тікток. Дякую, гарно. До речі, вчора випустив дві нових пісні україномовних, котрі за ніч принесли мені 500 000 переглядів. Дякую. Уважно, дуже уважно та обережно нам потрібно розбити, відокремити, точніше, білок від жовтків. Це перше. Я буду дуже бережно готувати цей рецепт. А ви чого впали? Ну чого вам там не сидиться? Я буду це робити дуже-дуже обережно, можливо, буде на знімальній площадці повна тиша, тому що, ну, я не хочу, щоб потім всі ці яйця повикидати. Отож, пам'ятаємо, так? Найголовніше у нас, в мене немає чашки з-під блендеру, розбилась, тому я буду в такому стакані. Найголовніше в нас це відокремити. Чому в мене вже руки трусяться, дівчата, я не знаю. Поїхали. Чим мені розбити яйця? Дайте мені якогось ножа чи що-небудь, щось таке. Взагалі, я не знаю, як так
акуратно. Є варіанти, ви маєте свої варіанти, як обережно, відокремити. Господи, ну, з Богом. Як відокремити їх? Маєте свої варіанти? Добре, давайте сюди жовтки, туди білки, тому що білок нам треба буде блендерити. Як його? Ну добре, поїхали. Ап! Ап! Так, сюди в нас йде білок. Жовток, стій на місці! Стоять, я тобі сказав! Ти залишаєшся в своєму будиночку. В нас біжить тільки білок. А я так розумію по рецепту, якщо білка трішки залишиться з жовтком, то це не страшно, так? Лайфхак. Саме в цьому рецепті, ну, перше яйце є. А лайфхак саме в цьому рецепті яйця чомусь повинні бути холодними. Я так і не зрозумів чому, але ж нехай. Так, у нас залишається ще одне яйце. Тож представте собі, якби я бив 5 яєць. Ну, з Богом. Він Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Жовток залишається там, залишається, все добре. А можливо є якась спеціальна, не знаю, ложка, виделка, чи щось таке приладдя, якесь спеціальне кухонне, котре відокремлює жовток від білка, не знаю. Ні, цього буде замало, мені здається. Цього буде замало, давайте ще ризикнемо на одне яйце. Тому що цього буде, я бачу, замало. А воно на фотографії дуже-дуже красиво виглядає. Так, це не беремо яйце, тому що я вже відчуваю, що в ньому буде два жовтка. Давайте малесеньке візьмемо. З Богом, ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Невдало вдарив! Добре, візьмемо в ніж. Боже, я в житті ще яйця не розрізав. Дивіться, що я роблю. Жах. Все, мій зайчик мій. Так, відокремлюємо, так? Відокремлюємо Марс. Жовток від білка. Це клас, вийшло. Обережно, будь ласка, обережно. Ну що я можу сказати? Відокремили ми жовтки, білки, відокремили. Жовтки! Далі по рецепту. Пательню розігріваємо, пательню. Я все буду покроково вам пояснювати, показувати. Нагадую, що гострі язики – це кулінарне шоу для тих, хто не вміє готувати. А хоче навчатись. Мало того, навчитись можна. Можна читати рецепти, можна багатську літературу, яка література, інтернет наразі, так? Але ж гострі язики вам навіть показують вперше на своєму досвіді кожен рецепт, як та що відбувається. Та розповідаємо про всякі свої помилки, котрі б, хай бухнули, не допускали ви.
Бутилку ми ховаємо, нам за рекламу не заплатили. Я чомусь вже нервую, тому що... Так, нам потрібна виделка, жовтки. Поетапно на гарячу пательню, сковорідку, називайте як хочете. Мені взагалі не подобається це слово пательня. Сковорідка і сковорідка. На гарячу сковорідку солимо. На гарячу сковорідку взбиваємо жовтки та виливаємо. У нас повинен вийти такий собі коврик внизу сковорідки. Посолили. Можете поперчити. Я чорний перець зранку не буду використовувати. Марс, будь ласка, дай виделку. Дай виделку. Ну дай виделку мені. Добре, сам візьму. Так, будемо збивати Марс яйця. Збиваємо яйця. Білки буде легше, зручніше, тому що там будемо ми робити все блендером. Що? Подобається? Ну поїси, давай, снідай. Мой зайчик ти любимий. Ням-ням? Кому так ням? Ну вибачте. Ще? Давай, Марсі, швидше, у мене сковорідка горяча. Добре, після того, як Марс поснідав, до речі, ви знали, що і кішкам, і собакам потрібно давати сирі яйця, у них тоді блистить шерсть. Так, виливаємо. Найголовніше виливати таким чином, щоб наші жовтки покрили, заповнили повністю низ сковорідки. В мене не виходить так зробити. Можливо, температуру додати. Кришку. Нам потрібна кришка. Накриваємо кришкою і швиденько, тому що жовтки, я бачу, вже майже готові, і швиденько взбиваємо білки до однорідної маси. У вас повинна вийти така піна, в мене не виходить ніяка піна. В мене не виходить, чому в мене піна? Не виходить. Нічого їсенько не виходить в мене. А боюсь режим додати більше, щоб воно все не розбризгалось. Добре, я зрозумів. Міняємо насадку. Одним словом, я думаю, у вас вийде. Ага, а сюди бляха-муха, жовтки вже готові, а в мене нічого не виходить з білками. Давайте попробуємо, ні, тут не вийде. Давайте спробуємо щось взяти глибоке. Ага. Давайте зробимо це в глибокій мисці, а у нас жовткам вже, ну добре. Поїхали. Боже, це ще гірше. Купіть мені хто-небудь стакан для блендера. Ну, давай. О, вже виходить трішки. Трішки у нас вже піна появляється.
Є, виходить, дивіться, дивіться. Ось, вже, а вам не буде видно. Одним словом, менше говори, Саша, швидко. В рецепті було написано, що... Піна повинна бути такою, щоб її ложкою можна було ложкою до сковорідки насипати в прямому сенсі. Жовткам вже все. Я нічого не встигаю. А я ще хотів назвати цей сніданок за 5 хвилин, в рубрику за 5 хвилин. Нічого подібного. Оце поки відокремиш білки від жовтків. Оце поки знайдеш посуду глибоку для білків. Оце поки оцю піну доб'єшся результату якогось. Ну давайте. Ні, в мене вона не густа, але в мене тут вже все горить, тому... Пора відправляти. Ой, який аромат чудовий. Я взагалі люблю зранку їсти з білої посуди. Знаєте, як то кажуть, з якої тарілки поїси, таким і день твій буде чистим. Добре, ляпнув так ляпнув. Щось хотів ляпнути, але ляпнув. У мене будуть огірки та помідори. Нарізаю собі овочі. Дуже вас хочу попросити поставити лайк цьому відео. Я, напевно, один з перших, так скажемо, блогерів, хоча з мене такий блогер, 7 підписників, каже блогер. Щоб я був, точніше, я є один з перших, котрий веде кулінарну програму українською. 1+1 ТСН я не рахую. Так, добре, давайте дивимось, що у нас там в сковорідці. Тому підтримуй україномовний контент. Кулінарія на просторах YouTube-каналу повинна бути так само смачною, так само красивою українською мовою. Не забувай, будь ласка, зробити репост цього відео. Раз, два, три, дивимося, я не впевнений. Вау! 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 Я думав, я лашара. Звичайно, не так все красиво, як на фотографіях у мега-професіоналів. Але ж ми з вами і не професіонали, правильно. Ми готуємо для тих, кого ми любимо. Та навчаємось разом зі мною. Дайте мені чисту дерев'яну ложку. Ні, це буде незручною. Але ж бачите, кришку я відкрив. І отой весь сніг, піна. Оця наша піна білосніжна, вона вся просіла. Ой, але виглядає красиво. Дуже. Дуже-дуже красиво. Знаєте, що я ще зроблю? Я, як завжди, посипатиму це все зеленушкою. Так, укріп та петрушка. В холодильнику миша повісилась. Так живуть кулінари. Не говоріть, воно чисте. Вже пишуть. Помити забув. Нічого я не забув. Ой, дивіться. Красота. Який сніданок в мене смачний. Можливо, якби в мене відразу все виходило, його можна було б віднести до рубрики «Сніданок за 5 хвилин». Але ж, от бачите, оця піна білосніжна, вона, коли я відкрив сковорідку, вона була десь такого розміру. Зараз ось сіла. Але ж, добре, посипаємо. Посипаємо. І так. Ну що ж, давайте дегустацію проведемо.
Презентація мені дуже подобається. От прямо як в ресторанах. Гарячі, так? Гаряче. З вами були Гострі Язики. З вами був незмінний ведучий Варцаба, незмінний та лінивий Марс. Покроковий рецепт ти можеш подивитись в описанні цього відео. Посперечатись зі мною або ж підтримати ти можеш в коментарях. А якщо маєш свій рецепт легкий, легкий для мене, присилай нам його в наші теревенькі гострі язики. До зустрічі. Доброго ранку та приємного сніданку. Ну, це я вже так наговорюю, мало ли, що останеться у випуску. Короче, я позавтракав. Це ж я за Марсом доїдав, да? Ну і що?